10, 9, 3, 2, 1, start. Dobrý vstup od města Nastusna, 9. zmíná účastníky. Takže umíme do 80. metrů kilogramy. Kolegy Olek, Polpávská oblek, Hrcak Andrý, Rýmlická oblek, Poručíkov Vladimír, Pajkevská oblek, Dolenská Artem, Polpávská oblek, i Ivan Dmetro, Melnická oblek. Представление участников на полмосте. На первом полмосте Макаренко Иван, мастер спорта Украины международного класса, 1987 рождения. Выступает за Рівненську область, вагу має 75 кілограмів, 500 грамів. За змагання будуть Макаренко АВ та Андрія Віталій. На другому полмості Кисюк. На другому полмості Білорусь Віталій, майстер спорту України міжнародного класу, 1990 рік народження, Полтавська область, Вітуку, спортивний товариство «Динамо». Вага 77 кілограмів, 800 грамів. До змагань готує Печенка Микола. На третьому полмості майстер спорту України Кисюк Микола. 1994 рік народження, Рівненська область, підсумкове спортивне товариство «Колос». Вага 77 кілограмів, рівна. За змагання будуть Мамаків, Колцер та Грецак АО. На четвертому полмості Гладкачук Максим, майстер спорту України, 1999 рік народження. Виступає за збірну команду Київської області та Збройні сили України, 76 кілограмів, 500 грамів, власна вага. За змагання буде тренер Роберто Мінцой. На шостому полмості виступає майстер спорту України Рибін Олександр. 2002 рік народження, Донецька область, підсумкове спортивне товариство «Колос». Вага 67 кілограмів, 300 грамів. До змагань готує тренер Самвел Войня. На цьому полмості Кирилл Євген, майстер спорту України, 1993 рік народження, представляє збірну команду Луганської області, вагу має 74 кілограми, 800 грамів. До змагань готується супутарозою Гнатусина Артема. На восьмому полмості кандидат майстри спорту Гуменний Володимир, 1996 рік народження. Тернопільська область, СВ, Гайовик. Вага 74 кілограми, 20 грамів. Готується до народу Кучицького Зимовля та Гуголя ВА. На четвертому полосі закінчує свою результатом 20
forgive you, look at you, not seeing you, Jesus, but always. Thank you.
Huh?